Там больше никого нету, блин. У хижи. Люди ж тут живі, здорові, слава Богу, вони тут і визволені, наскільки я знаю. Правда, мало познавати, тому що на всій площі криша вся горіла, поки ми вижили. Фактично вона вже згоріла. Ми прийшли вже, криша майже вся згоріла, а начало, як самі люди, жителі цього будинку, вони кажуть, що з гаража у них пожежа почала. Рятувальники кажуть, вогонь був настільки сильним, що стоп диму було видно до центру міста. Виклик поступив у 10:20 київського часу. Пожежу вдалося ліквідувати у найкоротші терміни. Можемо ти загрузку класти, бо ти шачок згорів все. Вся бабахання, штурмовка. Постраждалий каже, загорівся автомобіль і полум'я пішло на будинок з гаража. Ми були в місті, прийшли, лише приготувалися щось позавтракати, щось почало світло моргати. І тут через буквально 10 хвилин, як бахнуло щось, я вибігаю на вулицю, що сталося. Відкриваю гараж, бо думають на машину чоловік, ні? А вона вже вся в пламені горить. Я одразу гараж закрив, щоб, бо знаю, що чим більше доступу було. Але воно вже пламя пішло, поїхало. Ми дзвонити на один телефон, на другий, там скидувало. Вже сусіди передзвонили, та прийшли пожарні. Ти все, ти бачите, що. Ваша мама була в будинку? Пан Дмитро каже, проїжджав поруч, побачив пожежу. З самого початку була поліція, яка зразу дала першу допомогу. Це жінці пожилого віку, зразу її вивели з двора. Далі вже почалося полум'я, буквально 5-8 хвилин почало швидко розвиватися. Перша приїхала машина. Це пожежники, вона була невелика, впоратися з вогнем їй не вдалося якось. Далі вже приїхало підкріплення, яке почало тушити, але полум'я перекинулося на другу сторону будинка. Далі приїхала ще одна машина, далі вже пожежники молодці, затушили вогнище, електрики відключили будинок від електронапруги. Причину загорання встановлюватиме інспекція. Наразі ж родина, що проживала тут, зазнала непоправної шкоди. Ну, люди своє предполагають, а інспекція там вже своє заключення буде давати. А що причина встановлюється? То так швидко пішло, що то андулін, смоляний, то знаєте, то горить швидко. Нема чого сказати, вже все бачите.